Мінус 20. Настільки зменшилася кількість підтоплених будинків на ранок 20 квітня порівняно з вечором 19-го. Але на території Дніпропетровщини все ще чимало об'єктів залишаються у воді, говорять в ДСНС області. Причина – весняний паводок. І ситуація все ще складна. Наразі підтоплені 274 будинки та понад 400 територій приватних домоволодінь у Дніпрі, Курилівці, Обухівці і Новомосковську. Під водою і деякі поля у Петриківській громаді. Рятувальники продовжують стежити за підтопленими ділянками. У міськраді ж кажуть, якщо рівень води у річці не впаде і продовжуватимуться сильні дощі, зливова система може не витримати через хльощ. Сьогодні зранку комунальники вже почали фіксувати погану прохідність води у колектори. Якщо рівень у річці Дніпро буде повишатися, в нас можуть перестати функціонувати ливнева каналізація, тому що буде штучний гідропідпір води. Тобто ви зрозуміли, що вода з дощопримачів не зможе потрапляти у річку Дніпро, оскільки там буде штучний підпір води.